Служба безпеки України зібрала докази злочинів окупаційної влади Криму. Їх передадуть до Міжнародного кримінального суду. Йдеться про свідчення порушень прав людини і міжнародних угод на анексованому півострові. Також співробітники СБУ зібрали докази дискримінації людей за етнічними та релігійними ознаками. До суду подано й пакет документів зі свідченнями про захоплення окупаційною владою українських земель, будівель і транспорту під приводом так званої націоналізації.